Наш проект досить молодий, він тільки 3 місяці, як працює в Україні. І основною метою цього проєкту є якраз людина, споживач фінансових послуг. Ключовим компонентом є дійсно підвищення довіри до фінансового сектору, чи відродження, чи народження, тому що довіра, ми провели недавно дослідження, довіра зараз до фінансового сектору не дуже висока, ви знаєте. Ця програма, як вже сказала пані Лариса, є компонентом такої великої програми трансформації фінансового сектору. І наша програма, наша частка програми називається «Фінансова обізнаність для впевненого майбутнього». Було вирішено поки що сконцентрувати нашу увагу на певній цільовій аудиторії. Це пенсіонери і це люди, які постраждали внаслідок конфлікту на сході України. Тобто це внутрішні переміщені особи, це ветерани АТО або родини ветеранів АТО. Ось така у нас змішана цільова аудиторія, але вже відпрацювавши певну кількість тренінгів у різних регіонах, ми побачили, що насправді питання, якісь проблеми, задачі у цих цільових аудиторій, вони сходні. В цьому році ми вже провели один тренінг, пілотний, вже пані Тетяна говорила, на базі Черкаського жіночого центру, він пройшов успішно. Те, що ми бачили, що дійсно це дуже саме та інформація, що люди чекають, що потрібна. Взагалі з пенсіонерами дуже мало зараз хто працює, і тому це теж дуже добре, що люди відчувають себе, що вони потрібні, що вони залучені до чогось. А потім тренінг у запалі. Як кошти планувати навчали, як економить, берегти, і що про гроші знаєш ти. Людмила і Юля все втолкують, дерево, бочку намалюють, а ми листочки, квіточки, і буде дерево цвісти.